Ми з Сергієм у Харкові. Будуть вибори. І ми приїхали перевірити, чи виграє той, в кого більше бордів. А скільки в кого бордів, ми сьогодні і завтра будемо з'ясовувати. Ви визначилися чи ще не визначилися? Чи думаєте? Ну, в середньому так, думаю. Думаєте, так? Да? А що може вплинути на ваш вибір? Я навіть конкретно не можу сказати. Ну, ви бачите реклами багато там по городу? Так, да, реклами. А кого в основному бачите? Та в основному Терехова. В основному Терехов, так? А реклама впливає на ваш вибір, чи ви на щось інше дивитесь? Не впливає. Не впливає, так? Не впливає, так. А по яким критеріям ви собі мера будете вибирати? Я просто який до душі лежить. Ага. Мені, наприклад, тут Добкін мені подобається, тому що ну, він чоловік діла. Не, не зробиш заради грошей, вікна собі позапиляли. Скажіть, а от з приводу виборів у Харкові мерських, ви взагалі думаєте йти, не думаєте, є ваш кандидат, нема вашого кандидата? Тому що в Україні були часи і важчі, але не було підліших. Оце коротко, що я характеризую цю обстановку. А в чому саме заключається, на вашу думку, от підлість да, цього часу, то що ви кажете? Ну слухайте, оця погань, а дід тільки що пішов воювати, оця погань, яка сьогодні керує. Ви маєте на увазі чинну владу? А. На день перепоховання Тараса дала команду, і тут ці шавки бігають його. За плату бігають, за наші гроші. І харківському бандуристові не дали можливості тут грати. І сказали, що взагалі забороняється в Садушевченка грати. Слухайте, а мені в голову прийшла думка. Фашисти до Шевченка відносились з повагою. Вони не зруйнували нам цей пам'ятник. Вони дозволяли святкувати. А хто ж тоді цей наш правитель харківський? Хто він? Порівняйте. Зрозуміло, дякую. І оце туди рвуться така ж. Ну, тобто ви не бачите альтернативи, чи бачите, є якась альтернатива, є можливості змінити владу? Я ще не бачу, вони тільки зареєстровані, але іще так активно не проявили. Ну там українця там немає, там одна війна, там нікого брати. Той, що пішов на той світ з декількома карними справами, його берегли. І починається від поліції, і кінчається СБУ. Берегли, до самої смерті зберегли. А на зміну їм йде те ж саме. Ну те ж саме йде. Олександр Скорик. Європейська солідарність. Голосуй свідомо. Політична реклама.
Ну, інколи досить цікаво реагують на фіксацію проявів кампанії. Наприклад, коли ми фіксували величезні такі довгі банери на ринку Барабошево, то охорона на це зреагувала так досить своєрідно і просила пояснити, чому ми тут фотографуємо і для чого це, і хто ми такі. Ну, після короткої такої словесної перепалки ми, в принципі, попрощалися, нічого страшного не відбулося, але сам факт того, що хтось фотографує в публічному місці публічне місце, воно, принаймні, в охорона викликало таку досить різку реакцію. Монітор кампанії у Харкові показав очевидне і явне домінування одного з кандидатів. Мова йде про Ігора Атаріхова, якого в рази більше, наприклад, зовнішньої реклами, ніж всіх інших кандидатів разом взятих. Це домінування воно підкріплюється вже і фінансовими звітами проміжними, які кандидати кілька днів тому подали. Лише офіційні витрати Ігора Атаріхова, вони втричі більші, ніж витрати всіх інших кандидатів разом взятих. Разом з тим є сумніви стосовно чесності і змагальності процесу виборчого у Харкові, тому що багато хто скаржиться на неможливість розмістити, наприклад, зовнішню рекламу в місті. Це, зокрема, стосується і Михайла Добкіна, в якого офіційної реклами ми в межах міста так і не зафіксували. Були банери без вихідних даних. Але з іншого боку, Михайло Добкін також використовує не найдоброчесніші методи ведення кампанії, оскільки має газету свою іменну і рекламує її, але і фактично ця газета рекламує його, але не є офіційною його частиною виборчої кампанії. Те саме стосується Добкін-хабів, які нібито є штабами газети і громадської організації, а не штабами кандидата Михайла Добкіна. І тому подібне. Тому кампанія досить своєрідна, домінує один з кандидатів, і змагальність процесу, вона така досить сумнівна.